Моє вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Валентини Туніної. І головні теми на цю годину такі. Африканську чуму свиней зафіксовано у селищі Комишани Корабельного району міста Херсона. Тему досліджували наші кореспонденти. Куга гостра кінцева на Херсонщині. Червонокнижну рослину тут не бачили більше 80 років. Далі про це та інше детальніше. Сьогодні зранку на в'їзді до Херсона з Білозерського напрямку утворилась черга з машин та автобусів. Люди годинами чекали, щоб проїхати через Комишани. Кореспонденти Суспільного з'ясували, що у передмісті Херсона оголошено карантин через випадок африканської чуми свиней. Подробиці в сюжеті Світлани Піцан. Очень ускладнило, мы час стоим в пробке. Уже целую годину? Да. А звідки і куди ви їдете? Мы едем с села Дніпровского в Херсон. Какое-то посмешище здесь спереди. Один человек стоит, обрызгивает этих четыре колеса. Что, нельзя было? Ну, где их трое? Я вижу только один оборудование, один вот этот прибор, который там брызгает на колеса. Полстраны безработных не могут три человека с биржи взять, чтобы каждый по колесу брызгал, чтобы эту очередь убрать. Общественный транспорт хотя бы как-то пропускали. Я первый выехал в 7:25, я приехал в 11:04 часа, я круг делал, когда я два, в два раза больше делал. Они... Да полностью, никакого, машины съезжают, я тоже сейчас ходку и съезжаю, потому что я горючку полю и все. А помощи от полиции там никакой. Ми в передмісті Херсона біля Комишан. Тут бачимо на виїзді чергу з машин та автобусів. На виїзді встановлено ветеринарно-санітарний пункт через випадок африканської чуми свиней. Це надзвичайна ситуація. Вона нікому не приносить задоволення, ні нам, ні тим, хто в неї потрапив. Це перша ситуація. Друге, так як це перший день, сьогодні вночі були встановлені пости, зараз екстрено вирішується питання по людям. Ми самі не могли передбачити такої ситуації, чесно кажучи. По техніці, по людям зараз питання вирішується, щоб розгрузити цей напрямок. Колеса усього транспорту обробляють дезінфікуючим розчином. Дезрозчин, респур називається, на основі оцтової кислоти. Широкого спектру дії від інфекційних захворювань для вимушеної дезінфекції. Приїзд машин производиться через санпропускник, тобто здесь коврик, який теж оброблений розчином респура, який використовується також для обробки піших пасажирів, які вирішили пройти через наш пост. Як розказала виконуюча обов'язки начальника міського управління Держпродспоживслужби Марина Малахова, через африканську чуму свиней у селищі Комишани у двох приватних господарствах вилучено і спалено 24 тварини. По території міста Комишан того ж вечора і зранку було проведено облік поголів'я, встановлено, де ще є тварини. Тварини всі станом зараз клінічно здорові. Встановлено пости для того, щоб унеможливити вивіз цих тварин. І сьогодні буде робота розпочата по вилученню цих тварин і по спомертвінню і спалюванню. Потім ретельна дезінфекція і якщо все буде добре, найближчими днями пости будуть знято. Я хочу наголосити на тому, що компенсація людям буде виплачена одразу після того, як будуть закінчені ці дії. Світлана Піцан, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Кугу гострокінцеву знайшли у Національному парку Олешківські піски під час наукової експедиції. Цю червонокнижну рослину на Херсонщині не бачили понад 80 років. Виїжджали ми з метою подивитися стан популяції дуже рідкісного виду рослин, включено до Червоної книги України. Це куги гострокінцевої. Справа в тому, що в Україні тільки один локалітет, одне місце знаходження, це саме там, де я назвав. І вона збиралася
там ще в 1932 році Косець, такий ботанік, знайшов її там. І потім ми її знайшли там аж через 80 років, в 2016 році. І от в цьому році якраз приїхав Іван Миколаївич Данилик, фахівець по цій групі рослин, це рослини осокові. І ми виїхали, щоб подивитися, як там вона себе веде. Ну і цікаві речі, виявилося, що ми її тоді знайшли в 2016 році в трьох місцезнаходженнях. І в жодному з цих трьох місцезнаходженнях її сьогодні немає. Але натомість ми виявили її в двох інших місцезнаходженнях. Ну, от така от дуже якби цікава біологія виду, хоча це рослина, але виходить, що за ним треба полювати, як за твариною. Ви бачите, як швидко вона змінює свої локалітети. Це гербарій оцієї дуже рідкісної рослини червонокнижної куги гострокінцевої. Це нам потрібно як документ, що дійсно ми її тут знаходили, що це саме ця рослина. От, тому ми змушені були один зразок взяти в гербарій. У Червоній книзі України за 2009 рік є лише малюнок куги, адже її востаннє знаходили у 1932 році. Експедиція її знайшла знову у 2016 році. Про інші знахідки наукової експедиції у складі Івана Данилюка, Марини Захарової, Руслана Мельника та Івана Мойсієнка дивіться у наступних випусках Таврійських новин. Оксана Хлібус, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Жіноча збірна України з вільної боротьби посіла перше місце в загальнокомандному заліку рейтингового турніру у Стамбулі. Вихованка Херсонської школи вищої спортивної майстерності Алла Белінська 29 липня здобула золото у фіналі цих змагань. Сьогодні спортсменка провела перше після повернення з Туреччини тренування. Побували на ньому кореспонденти Суспільного. Кожен вид спорту я дуже поважаю, це є дуже великий труд. Також з дитинства я цікавилася спортом, займалася атлетикою, також я займалася тяжкою атлетикою, також я займалася гандболом, баскетболом. І всі види спорту мені дуже подобались, але я спинилася все-таки на боротьбі. Тому що в боротьбі ми ці всі види спорту об'єднуємо. Перші свої змагання були десь в 2000 році. І я поїхала на область і виграла перше місце там. Там мене побачив Павло Роман Валерійович, який він мій другий тренер тепер. Він сказав, що тут в Херсоні є така школа, які беруть обдарованих дітей. Я, звичайно, я не відказалась від цього. Сказала батькам, тренерам. Сьомий рік вже в нас тренується. Була сільська дитина, працелюбна, дисциплінована. Велике у неї бажання чого добитися. Неодноразова призерка чемпіонату Європи юніорів, молодіжі. Зараз переходить вже в дорослу категорію. Я думаю, що буде і по-дорослим. Хоче попасти на Олімпійські ігри, які будуть у 2020 році. Допустимо, в цьому році Алла вже виграла Київський міжнародний турнір в Києві, великий міжнародний турнір. Виграла от зараз в Стамбулі турнір великий міжнародний. Стала бронзовим призором чемпіонату Європи. І виграла два чемпіонати України серед жінок до 23 років. І серед жінок вже дорослих. Так що вона перший номер зборної команди України буде готуватися на чемпіонат світу. Любий вид спорту він закаляє якби не тільки іменно фізично, а й духовно. Я стаю впевненіше в собі. Я приїхала як дівчинка з села, так, у місто велике. Я дуже боялася там нових відкриттів, я боялася переміни, я боялася, що мені нічого не вийде. Але потім, завдяки спорту, я окрепла якби не тільки фізично, я така стала сильніша, а й духовно стала певніша в собі. Був чемпіонат Європи до 23 років. Я стала третьою, програла Тосун, яка сама з Турції, і змагання проводились в Турції.
Але мене це не сильно, якби я не, ну, якби не падаю духом, не сильно розстраюсь, тому що я знаю, що я в неї вигравала раніше і цим прийомом своїм короном. Думаю, на чемпіонаті світу я візьму матч-реванш і все-таки будуть медалі. Аліна Мокляк, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Це вся інформація на цю годину. До зустрічі о 19:00. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 17, плюс 22, в день 29-34 градуси тепла. По Херсону температура повітря вночі плюс 17, плюс 19, в день 30-32 градуси тепла.